основна місія сьогодні з вами – це, передусім, познайомитися, що таке ці цілі сталого розвитку, це раз. По-друге, ми в цій теоретичній частині більшою мірою будемо з вами говорити про те, чому саме ООН прийняв ці цілі, як вони сьогодні працюють у світі. Ми будемо говорити з вами про те, як Україна приєдналася до цілей сталого розвитку, як відбувається адаптація цих цілей в Україні, що зроблено сьогодні в світі і в Україні. Далі ми перейдемо з вами до такої інтерактивної частини у формі такого собі, я би сказала, брейн-рингу, чи, можливо, веселих стартів. Це буде більшою мірою інтелектуальна гра. І третя частина – це у нас буде практична частина, де ви будете робити спробу сьогодні, намалювати маленький свій мікропроект щодо реалізації однієї з цілей сталого розвитку.